Давайте сейчас подключим к нашей беседе вашу коллегу, народную депутатку Украины от фракции «Европейская солидарность» Софию Федину. Она с нами сейчас на прямой связи. София, вітаю вас. Вітаю вас, доброго вечора. Доброго вечера. София, что для вас 26 февраля 2014 года? Це, по суті, день активного московського вторгнення в мою країну. І насправді в той момент саме кримські татари, передусім, з не такою великою кількістю безпосередньо саме українських активістів, включилися у боротьбу. І дуже прикро, що, як говорив ваш гість, що в попередні роки, багато попередніх років, власне, з самого початку незалежності, Україна не зрозуміла, наскільки кримські татари – це є великий пласт людей, які готові за Україну, за українські землі, а власне за свої рідні землі, битися до загину. І я тішуся, що сьогодні цей день дійсно проголошений днем опору Криму. І, можливо, для великої частки людей це знову ж таки сигнал, що ми не відступили, що ми будемо боротися за Крим. І, як наголошує постійно Ахтем Чайгоз, мій колега, що Крим – це є ключ до повернення України, до визволення цієї України і до того, щоб все-таки Московській Федерації воздати по заслугах. София, скажите, а достаточно ли сегодня делает украинская власть, делаете вы для деоккупации полуострова и возвращения ее в Украину? Якщо ми говоримо про українську владу, ту, яку очолює безпосередньо президент Зеленський, який має монополію на владу зі своєю партією, то я скажу, що вони нічого не роблять для повернення Криму. На жаль, Крим навіть в загальних дискусіях, у виступах, в буденних розмовах серед депутатів, він просто випадає з порядку денного, тому що це невигідно говорити, тому що це дразнить Москву, тому що Крим намагається знову ж таки за постійного наускування Московської Федерації зробити розмінною монетою в торзі за Донбас, за український Донбас. Але факт того, що ми маємо усвідомити, що анексія Криму, окупація Донбасу – це є однакові події, це події одного виміру. І якщо ми щось одне будемо віддавати, а другим торгуватися, третє повертати, нічого доброго не буде. Ми маємо повертати і визволяти всю Україну. Тому що як тільки ми щось в чомусь одному поступимося, Московська Федерація буде і далі наступати. Власне, в нашій фракції є двоє фантастичних кримських татарів, які, на щастя, не тільки борються самі, але й не дають нам всім заснути, тримають нас в постійному тонусі, а ми, як Європейська солідарність, як єдина команда, намагаємося якомога активніше висвітлювати ці питання, зокрема на міжнародних зустрічах, на українських зустрічах, позиціонувати питання Криму як невід'ємної частини України, яка скоро повернеться додому. София, мы сегодня говорим и про День сопротивления. Также не забываем о том, что у телеканала АТР до сих пор есть финансовые вопросы, финансовые проблемы, с которыми столкнулась еще с начала этого года, даже с конца прошлого года. Сегодня слышали президента Зеленского, который сказал, что телеканал АТР получит финансирование. Когда нам ждать? Может быть, вы знаете? Потому что нам сроков не сказали. Ми зустрічалися з міністром Бородянським. І для мене була трагічна ситуація, коли він заявив, що телеканал АТР, по суті, принаймні так було зрозуміло з його слів, що й сам винен в тому, що не отримав фінансування. І винна минула влада, що не проводила для телеканалу АТР тендерів і якихось конкурсів на отримання цих коштів. Для мене особисто така позиція є неприйнятною, тому що це не є якийсь просто комерційний телеканал, це є телеканал, який повертає Україну на територію Криму і який не дає заснути нам тут українцям. І те, що сьогодні є отака дика процедура пересилання грошей в останній вихідний день, те, що зараз не видаються гроші не мають рядка свого призначення, і вони там зараз думають, як це все зробити. Це є, мені видається, навіть централізована спроба держави позбутися цього телеканалу. Тільки от я не розумію, для чого, тому що для держави телеканал АТР є дуже важливим. Можливо, для Путіна це якраз телеканал є шкідливим. Просто якби це була тільки ситуація АТРу, але якщо сюди накласти ліквідацію іномовлення, якщо сюди накласти блокування сигналу українського телебачення на супутнику, це виглядає як інформаційна диверсія проти незалежності України.